Щось конкретно не премен. Ця погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була. Та й завтра 100% ще підозріліша буде.
Заходить кровосос, значить, до кровососа в гості. Заходить і бачить, що у того на стіні прив'язаний доловець, а в хазяїна в руках пилка. Ну він те, значить, у того і питається: «Куме, а що то воно? На що то ви оце таке щось дивне придумали?» А то йому таке і каже: «Ну то воно, куме, не цікаво виходить. Дивіться, ми весь час якось нашвидку, поспіхом, але ото зараз маю час та маю натхнення».
Мовчи, фраєр! Прикривай, брателло! Берем його тепленько! Прикрий мене! Прицел! Не дай йому висунутися! Берем його тепленько! Прикрий мене! Я збоку зайду! Прикривай, брателло!
Oh!